сьогодні ж ви, Олександр, сказали ще дуже цікаву річ, яку я хочу як вишеньку на торті нею завершити. Не зупиняється Путін заводити в глухий кут, вочевидь, Російську Федерацію. Олександр Лукашенко, президент Білорусі, який напередодні не досидів на параді перемоги у Москві на Червоній площі, через проблеми зі здоров'ям він змушений був поїхати до Мінська, і в Мінську вже на параді він навіть не зміг сказати якогось слова вітального, і це вперше сталося за часи його правління у Білорусі. Отже, на вашу думку, за цією хворобою у Лукашенка стоїть Кремль, а саме його отруїли, правильно я розумію? Я думаю, що це може бути одна із версій. Ну, я висунув дві версії. Перша – це те, що дійсно його могли отруїти. Я навіть говорив про мотиви, тому що їх є два. Перше – це те, що Лукашенко не виконав вказівок і не виконує вказівки Путіна по віддачі відповідних наказів білоруській армії по вторгненню до України. А ясна річ, що з точки зору протидії українському контрнаступу, це та стратегія, яка розглядається Кремлем. Давайте скажемо відверто, ми це прекрасно розуміємо, що це могло би бути з метою відтягнути наші війська, і такі загрози були. І друге, це все ж таки візит Лукашенка в Китай, в Пекін, після того, як він поїхав і намагався, я думаю, дещо суб'єктизуватися, отримавши гарантії від Китаю, заручившись підтримкою для того, щоб мати трошки більше автономії і люфту в ось цих затиснутих клещатах, в які Росія затиснула Білорусь і його. Звичайно, не без його фактично і старань, але ну затиснула. І мені здається, що ось ця така автономістська позиція і самостійництво, воно могло не сподобатися. Плюс вони недоволені тим, що білоруські війська не демонструють намірів, знову ж таки, і мотивації воювати проти України. І на тлі цього всього мені видається, що дійсно могло бути застосовано ось такі заходи для того, щоб змістити Лукашенка фактично з посади і для того, щоб поставити більш угодного кандидата на керівництво Білорусі. Є, звичайно, друга версія, я її теж озвучую. Це хвороба з природних причин якихось, ну, люди всі там хворіють, іноді час від часу, невідомо, які там в нього є захворювання, хронічні, не хронічні, ми не знаємо. Але, власне кажучи, це теж могло би бути. Но те, що стан погіршився, і погіршився в такий момент, це теж, мені здається, симптоматично. Звичайно, може бути і третя версія, що Лукашенко розуміє зараз, що Путін все більше підставляє Білорусь під удар, ми сьогодні з вами про це говорили, і намагається прикинутися хворим і таким, що не готовий ухвалювати жодних рішень. Ну, це ще одна із версій, яка може бути. Але те, що його стан так... Мовляв, що з нього там взяти, так? Він... Да. Ну, тобто, все він там, типу, хворий, він нездатний там і так далі. Але, ну, в принципі, знаючи почерк Кремля, знаючи, як вони розправлялися з неугодними їм людям і з політичними опонентами, і робили це в різних місцях і за допомогою різних речовин, як полоній, як новічок, як інші, і випадки цього були, цього факту теж не можна виключати. Тому ось таке припущення, так само і такі версії я висунув, чому його стан так погіршився і чому він мовчить. Це теж от важливо. Тому що для Лукашенка це непритаманно. Він, проаналізуйте його діяльність, він ніколи не втрачав нагоди щось там десь сказати. Тим більше, коли нагода... Навіть недавно, він вже сказав, що все, вже Польща, Україна, вже він не знає цих карт, звідки там готувалися напади. Ось це, власне кажучи, привід задуматися, тому далі побачимо. Але це, ви знаєте, ще привід для білоруської опозиції консолідуватися. Я про це кажу, а хто далі? Ну, тобто, чи це шанс для Тихановської умовної або кого? Я не знаю, я не впевнений в тому, що Тихановська там... Ну, це вони вже мають визначити між собою. Я думаю, мабуть, переважну силу мають відігравати ті білоруси, громадяни білоруси, які зараз воюють, допомагають нам з російською агресією. Вони мають, тому що це люди зі зброєю, які можуть гарантувати безпеку. Це полк Каліновського, полк Погоня, інші, які беруть участь. Так само це, мабуть, білоруська опозиція і білоруське суспільство, яке має зрозуміти, що для них це шанс змінити ситуацію в Білорусі, стати вільними від фактично Кремля,
і шанс на вільний демократичний розвиток. І шанс, до речі, на формування міжмор'я і тримор'я в майбутньому. Тому це побачимо, хто із них. Я би не хотів зациклюватися на персоналіях, нехай вони визначають, і нехай білоруське суспільство дає відповідь, кого б вони хотіли бачити. Чи Тихановську, чи хтось інший їх буде влаштовувати все ж таки, я думаю, скоріш за все. Це вже побачимо, але це можливості відкриваються. Тому подивимося, як ці події так само будуть розвиватися.